прокоментуйте, які результати на сьогоднішній день, на 2 квітня маємо у СМІ. Так, дійсно, маємо один випадок. Сьогодні зранку офіційно прийшов лист з лабораторного центру підтвердження однієї особи, які бралися аналізи на ПЛР-тестування, де відвозили Черкаський лабораторний центр. Перший випадок маємо. Зараз сьогодні включилися всі дії, обстежуємо круг контактних з даною людиною, це родичі та сусіди, включені в лабораторний центр, епідемічна служба включена по місцевим. Виясняємося всі обставини, будемо брати також і у тих людей забір на біологічну речовину, яку потім будемо відправляти також в Черкаси. Сьогодні вирішується питання стосовно транспортування даної людини, хоч вона не тяжкий, і навіть не середній стан, тобто вона нормально себе відпочиває, просто температура висока, і кашель, дві їх все одно ж госпіталізуємо в Черкаську інфекційну лікарню. Це є жінка, якій за 50 років, вона звернулася до сімейного лікаря у зв'язку з підвищеною температурою та сухістю і кашелем. Після цього було відреаговано миттєво, виїхала бригада, зробила посів, взяла біологічну речовину і було відправлено в лабораторний центр. Після доби отримали офіційну інформацію, що дійсно результат положительний. А хоча б є якісь припущення, де вона заразилася? Чи вона з-за кордону повернулася, чи були контакти з кимось? Людина за кордону не була, вона була, виїжджала за межі Черкаської області, але вона не контактувала за кордоном. Тобто фактично ми вже бачимо, що вже по Україні вже передача даної інфікування вже відбувається не тільки від за кордону.